Церква. Ми раді, що ви долучилися до нашого прямого ефіру. І ми хочемо разом з вами поклонитись Господу знову. Передаємо вам вітання щиро, ми любимо вас всіх, цілуємо за вами. І хочемо, щоб ви завжди долучалися і не забували про те, що ми є. І що ми також сумуємо за вами всіма. І хочемо якомога швидше зустрітись тут, на цьому місці. І прославити Господа нашого разом офлайн. А поки давайте будемо прославляти Його так, як ми можемо, хто де знаходиться. Головне, щоб наше серце було сповнене вдячності Богу і дійсно, щоб воно в єдності Йому поклонялося. Господи, ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти об'єднуєш нас і за те, що Ти даєш нам змогу використовувати новітні технології для того, щоб славити Тебе і для того, щоб не забувати, хто Ти є, Господь, для того, щоб один з одним навіть бачитись так на відстані. Ми поклоняємось Тобі і дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас, попри всі обставини, які в нашому житті, Господи. Ти благословляєш нас, Ти зберігаєш наше життя, Ти зберігаєш наші будівлі, Господи. Ти зберігаєш наших близьких, і ми дійсно дякуємо Тобі за це. І величаємо ім'я Твоє, Господи. Ти достойний слави, Ти достойний величі. Сердце без слов.
просимо, що в Твоєї волі, в Твоїй силі розірвати завісу любої смерті, Господи. І ми знаємо, що наше життя в Твоїх руках. Ми довіряємо Тобі, Господи. Навіть якщо нам страшно, навіть якщо ми відчуваємо якусь тривогу, Господи, ми з впевненістю проголошуємо, що Ти попереду нас, Господи. Що Ти попереду нас і Ти за нами, Господи. Ми поклоняємось Тобі. Ми знаємо, що Ти працюєш в наших серцях через те, що, Господи, відбувається в нашому житті. Через те, що буде відбуватися, Господи. Навчи нас прислухатися до Твого Духа Святого, Господи. І розуміти, що Ти хочеш говорити. Thank you.
яка надзвичайна сила в Твоєму імені, Господи. Ми знаємо, що Ти вище понад усе. Ми знаємо, що Ти відновлюєш серця. Ми знаємо, що Ти зцілюєш серця. І ми довіряємо, Господи. Ми сповна довіряємо Тобі. Повертай нас своєю любов'ю. Це дає нам спокій, саме це дає нам можливість впевнено дивитися в завтрашній день. Впевнено робити те, для чого Ти нас покликав. Ми славимо Тебе, Господи. Ми величаємо ім'я Твоє. Ми прославляємо Тебе, величного Бога, царя всіх царів, того, хто достойний прийняти найвищу славу і честь. І це Ти, Господь, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Богу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Де б ви не знаходилися, що б не робили, чим би не займалися, яка б у вас не була ситуація, все належить Господу. Всі належать Господу. Території, народи, ресурси – все належить Господу. І сьогодні я хочу перед великим святом Пасхою поділитися з вами цим словом. Є єдиний посередник між Господом і нами. Це Ісус Христос, Слово Боже, пише про це. І Ісус Христос був показником того, як Він прожив своє життя і як треба нам прожити наше життя. Ми всі це знаємо. І я хочу прочитати і порозмишляти з вами на тему влади Господа на цій землі. І почну з того, що є Господь, є ми, є посередник Ісус. Все, що влаштоване і створене, створене Господом. І влаштоване так, як Він по своїй повеличі, своєї мудрості влаштував. І Псалом 23, з першого вірша прочитаємо. Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її, бо заклав Він її на морях і на річках її встановив. Хтось йде на гору Господню, хто буде стояти на місці святому Його, у кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога, спасіння Його. Таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Господь є нашою праведністю, якщо ми шукаємо Його. І я хочу сказати, кожна проповідь зараз стосується в кожного пастора, стосується подій в Україні. Навіть якщо цей пастор не з України. Це тема номер один у світі. У 21 сторіччі це найбільші втрати і знущання над людьми, геноцид людей. І в той же час це найгероїчніші події і прояв сили духа, сили волі і бажання йти до перемоги. І у мене також роздуми були на цю тему. І я хочу продовжити з того місця, на якому закінчив. Господня земля і все, що на ній. Він все влаштував. І християни сьогодні, я і ви, забули і забувають, що таки Господня земля.
Він все влаштував. Особливо, коли якісь важкі обставини. Людина думає, Бог мене не чує. І Божі закони діють. Земля залишилась Господня. І все, що на ній, всі процеси, всі ресурси залишились і залишаються, і будуть Господніми. І якщо ти хочеш приймати правильні рішення, мати мир в серці, мати силу, мати вдохновіння, дерзновіння рухатись, розумій це, Господня земля і все, що на ній, будь в Його волі. Що тут перечислено в 23-му псалмі? У кого чисті руки, ми не бруднили свої руки, нападаючи на інші народи. Ми не бруднили свої руки. Щире серце. Ми щиро любимо нашу країну, хочемо захищати її. Навіть якщо ми не вояки, навіть якщо ми не вміємо воювати, ми можемо докладати зусилля для цього. Щире серце, так. Чисті руки, так. Але ми часто нахиляли на марноту свої душі. І до подій з війною, до цих трагічних для України подій, люди сильно загралися. Протягом всього Старого Заповіту багато є прикладів того, коли Бог давав якісь благословіння, люди приймали його благословіння і з часом забували. Почали загравати з іншими, починали богами, з людьми, з якими не можна було поєднувати своє життя, починали поєднувати, змішувати кров. І українці щось приблизно таке саме почали робити. Все налагоджується. І спочатку прийшла хвороба, про що написано, що в останній час будуть мори. Коронавірус, COVID-19, прийшов мор. Будуть війни, написано, прийшла війна. І Україна, друзі, епіцентр цього всього. Але це не є повод для християн опустити руки і нарікати на Бога. Це супер, що все це відбувається в нас, друзі. Тому що історія твориться в нас. Так є втрати, так є матеріальні, крім людських жертв, втрати. Є багато прикрих моментів, але твориться історія, і Господня земля, і все, що на ній. І Бог ні в якому разі нас не залишив, Бог ні в якому разі не відступив. Бог творить цю історію. Ми творимо цю історію на нашій землі. І Україна, пророки всього світу, ще коли тут був Радянщина, була Радянський Союз, пророки казали, це благословенна земля, на якій буде Боже пробудження, на якій Дух Святий буде діяти сильно. І так було, друзі, в 90-х роках. Потім в 2000-х роках церква, люди почали обростати знаннями. І зараз ми готувалися весь цей час. Ми пізнали, хто такий Бог. 10 років, потім 20 років ми ставали на ноги. І зараз ми готові до того, щоб це пройти, друзі. Я хочу вам сказати, що я впевнений, що, основуючись на Божому Слові, що Господня земля і все, що на ній, в Його владі. Нам треба зайняти правильну позицію, слідкувати за своєю чистотою, за своїм серцем, за своєю мотивацією, не страждати якоюсь марнотою. Не присягати на обман. І тоді ми будемо носити благословення від Господа. І будемо називатись праведниками. Коли ми займемо все своє життя до самого дальнього закутку Господом. І це можливо. І коли, як не зараз, це зробити. Далі прочитаємо. До Галатів 5 розділ з 19-го вірша. Очевидні вчинки нашої гріховної натури. Блудна чистота і розпуста, поклоніння бовванам, чаклунство, ненависть, суперечки, ревнощі, гнів, себелюбство, розбрат, єресі, заздрість, пияцтво, оргії і тому подібне.
Зважаючи на все це, я застерігав вас і застерігаю, якщо хто чинить таке, той не успадкує Божого царства. Є країна-агресор, друзі, читаєш, і майже всі ці характеристики були провокацією, ну, побудили їх на цю війну, спровокували їх. Заздрість. А куди Україна хіла, слабка, недолуга рветься? Ой, а в неї щось таке виходить. Якась економіка появляється, світ до неї відкритий, цивілізований. Треба казати, що це хочуть на Росію напасти, а не допомогти Україні. І почалася брехня, ревнощі до цивілізованого світу, ненависть людей. Ну що ми людині, яка не розуміє, що тут відбувається, беруть інтерв'ю десь в глибинці Росії. Що ми зробили тій людині? Нічого. Але така ненависть, ви всі це бачили. Гнів, нечистота, розпуста, блуд, пияцтво, оргії. О, пияцтво – це теж частково і про українців, але про росіян. Кажуть, всі матюки, матерні всі слова – це російські слова і татарські слова. Теж з Росії. І тому Бог в 90-х роках почав пробуджувати Україну. То були сильні пробудження. І відповідно ми, як пробуджені люди, морально навіть, крім духовного пробудження, душевне пробудження, ми ставали людяні, ми переставали бути роботами совєтськими такими. І ставали людяними бути. Ми робили цей вибір, який ми нам бути. Ми навчилися вибирати. І на сьогоднішній день нам це дороге, тому що покоління вже виросло у цьому. Діти, які стали молоддю, які вже понароджували своїх дітей. Нам це дороге, і ми за це воюємо. І це наша громадянська позиція. І я думаю, що вона має не відрізнятись, як в християн, так і в атеїстів. Громадянська позиція наша. Далі. Душа породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність, самовладання. Проти цього немає закону. Тепер, друзі, подивимося. Я не, ні в якому разі не закликаю до якоїсь міжнародної ненависті, але дивіться. Українці зрозуміли, що таке єдність за останні майже 2 місяці. Єднаються вороги, єднаються незнайомі люди, допомагають, не перевіряють, даючи, довіряють. Це не єдність? Господня земля і все, що на ній. І люди, навіть які, ну, не знають, хто такий Господь, знають, що це якийсь сердитий такий персонаж з книжки Біблія. Вони єднаються. Бог діє на своїй землі, як він хоче. І це було таке откровіння просте, але яке дуже підбадьорило, збурило мій дух останнього тижня. Бог робить так свою роботу. А ми уявляли, що це ми маємо з книжками ходити, казати, єднаймося, це Божа воля. Він робить це таким чином, тому що Господня земля і все, що на ній. І всі процеси, які відбуваються, Господні. Далі, любов. З'явилась любов, так. Ми співчуваємо, любимо один одного. Вболіваємо. І ми рухаємось по любові, любов'ю. Радість. Так, люди, незважаючи на цей важкий такий момент, пишуть патріотичні пісні радісні, роблять меми. І це радість, Господі, це наша сила, написано. І коли, як не зараз, розумієш, що таке радість? Це не хіхікання якесь під 100 грам, як було зазвичай. Це на тверезу голову висміювання ворога. І це підбадьорює, скажу я вам. Хто деморалізований, він стає заряджений позитивом, і в нього появляється віра в завтрашній день. Ну, не скажу, що появляється, вона збирається докупи, якщо ти розкіс.
Мир! О, ми молимось за мир. Ми бажаємо, мені на день народження побажали мирного неба 95% вас, хто мене вітав. Тому що це найбільша цінність. Ніякі гроші, ніякі ресурси, ніякі інші гарні слова не порівнянні з цим. Мирного неба. Мир. Мир між людьми. Зараз хтось проявив себе якось неправильно, інший пропускає це мимо очей. Я просто бачу, як люди не хочуть конфліктувати. Чи це не Божа дія? Я не кажу про християн. Ці всі речі розповсюджуються на українців всіх, тому що Господня земля – Україна, і це, що робиться на ній – Господнє. Далі. Терпіння. Проявляється великою мірою, випробовується наше терпіння в цей час. Коли хочеться, ви бачили теж ці всі картинки, меми, як справи, і перечислено все зле, і закреслене. Добре, а в тебе як в кінці написано? Правда? Ми так живемо. Ми емоції свої боремо своїм терпінням. Повторюю, навіть ті, хто не знає Господа. Доброта українців проявилася ще під час Майдану, як добрі люди. Кидали гроші на Майдан в пакети невідомих людей. Якісь невідомі люди везли ті гроші туди, якісь невідомо куди везли невідомі люди в невідомому напрямку. Але ми добрі люди, і доброта ще більше розвивається в нас. Великодушність, це додаємо до доброти. Великодушність – це приймати, так само стосується. Люди віддають останнє, щоб поділитися з тими, хто потребує зараз. Люди приймають гостей, селять їх до себе на невизначений термін, не знаючи, що буде далі, навіть якщо вони кінці з кінцями самі ледь зводять. Ви бачили теж приклади такої. Вірність. Люди вірні Україні, батьківщині, які не розуміли до цього, що це таке. Проявилось воно сьогодні. Лагідність і самовладання. Теж вчора переді мною на блокпості якась жіночка, не блондинка, але їх в народі називають блондинка. Їде, не скидає швидкість і чуть-чуть не збила поліцейського, який там стояв, військовий поліцейський. І дуже швидко, так різко затормозила перед ним. І він почав її лагідно, але сварити. І я думаю, якщо б це було до цих подій, по суті, ці події на тих, хто служить, ще більше суму, туги, роздратування наганяють. Але він дуже чемно, жорстко, але чемно пояснив, і вона аж з машини вийшла. Показуючи на мене, от бачите, чоловік зупинився, чоловік включив аварійно, виключив світло, фар. Зупинився перед знаком. Для чого знаки там стоять? Під'їхав, чекає своєї черги. Мені так стало приємно, що я не такий, як той митник, де, як написано. Фарисейські, так, я жартую. Стало приємно. Але це вимоги, друзі. Вона просто по неуважності, можливо. Але я говорю до лагідності і самовладання. Люди розуміють, що є ворог, є тиск, є гниль, є знищення моральне. І навіщо все це культивувати в нас на блокпостах, в магазинах, в тролейбусах, в маршрутках, там, де ви проводите, такі суспільні місця, де є двоє чи троє. Краще там зберігати лагідність, мир і спокій. І дивіться, друзі, до чого я веду? Господня земля, і він діє. Багато хто каже, це ви, українці, провокації робите. Він діє так, як він хоче тут. І багато людей, які не знають Бога, є
несвідомими учасниками його дії, які проявляють ці плоди, вони є несвідомими учасниками. І це відкриває серця людей до сприйняття Євангелія, я вам хочу сказати. Відкриває, тому що ми взяли це за чесноти, не за робіток грошей, не побільше заробити. Ми взяли за чесноти правильні Божі речі. А чому ми їх взяли? Тому що Бог сильний, це його земля, і вибору немає іншого. До бабок ходити, до шептух, колдунів. Що робити, коли екстремальна ситуація? Люди пішли до правильного джерела. І якщо суспільство буде пити з правильного джерела, коли людина кидає курити, їй дуже важко, вона кашляє, і з неї виходить бруд, смола. Вона починає набирати вагу, вона починає, життя їй починає мінятися, вона починає виздоровлювати. Але спочатку це тяжко, спочатку крутить, мутить, мучить. Такий же принцип суспільства. Треба встояти, треба пити з Божого джерела. І все негативне, що назбиралося в голові, в серці, в суспільстві, вимиє потік чистої води з Божого джерела. Друзі, побачите, це так буде. Це довгий процес. Це як дієти, хто пробував. Ти себе дуже довго ущемляєш і бачиш маленькі результати, але ти їх бачиш і це тебе мотивує. І я вам хочу сказати, що суспільство зцілюється і повертається до Бога, навіть не знаючи Його. І наша справа на сьогоднішній день – знайомити людей з Богом. Наша справа на сьогоднішній день – відбудовувати, як я проповідував минулий раз, дбати за своє, але не забувати те, що ми маємо цінність. Тут, і ми маємо уста, щоб поділитися цією цінністю. Давайте це робити, брати і сестри. Я закликаю вас. І давайте помолимось зараз. Я закликаю вас закрити свої очі, схилити свої голови і помолитись до Господа. Дякую тобі, Господь. Ми бачимо, що все в твоїй руці, в твоїй могутній, сильній руці, Господь. Вона не ослабла. Ти впливаєш, ти дієш як хочеш. Часто незрозуміло для нас. Часто не так, як нам би хотілося, як ми бачимо. Але ти робиш, Господь. І ми просимо тебе. Ми ходатайствуємо зараз, щоб ти діяв в житті людей, які нас оточують, в наших життях. Щоб ми зростали в тобі. Щоб ми змінювалися. І щоб все непотрібне, про що написано в псалмах, ми читали, щоб все воно, марнота всяка, вона виходила з нашого життя, з нашого розуму, з діл і понять нашої влади, Господь, всіх рівнів, всіх посадовців, з наших силовиків, Господь, з понять і розуміння генералів і тих, хто має владу в силових структурах, Господь. Всяка марнота, все нечисте, хай воно залишає наше життя назавжди. Ми просимо тебе, Господь, хай так буде. Тому що це перші щаблі реальних змін в нашій країні. І ми пройшли їх з великими втратами, з великими болями, Господь. Хтось втратив і не розуміє, як жити далі, втратив найдорожче. Але ми загалом рухаємося крок за кроком, щебель за щеблем, рухаємося ближче і ближче до тебе, Боже нас. Благослови нас у цьому. Ми просимо, щоб ти далі був і далі діяв, Господь. Ми довіряємо своє життя повністю в твої руки і славимо за все Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Я хочу закликати тебе жертвувати, якщо ти маєш таку можливість. Інформація буде по закінченню цього відео. Також
підбадьорюйте один одного, якщо ти десь далеко. Пиши в месенджерах, в групах твоєї церкви, в лідерських групах. Ділися тим, як ти живеш. Давайте єднатися, тому що ми брати і сестри. Ми брати і сестри. І брати і сестри недобре, коли не спілкуються, не бачаться, бо це вороги, а не брати і сестри виходять. Тому будьмо братами і сестрами. Цікавтесь, як комусь на сьогоднішній день. А те, як вам, воно ніде від вас не дінеться, воно і так ваше. І будьте благословенні. Люблю вас.